ефірі програма «Радіо Майдан». Мене звати Леся Журавська. Я вітаю всіх, хто слухає нас в ефірі Українського радіо «Кропивницький» та в ефірі телеканалу «ЮА Кропивницький». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 24-09-55. Ми чекаємо на ваші дзвінки. А говорити будемо ось про що. 12 жовтня відзначатимуть День паліативної допомоги. Ми будемо говорити про те, наскільки виконується право пацієнта на паліативну допомогу і наскільки ця допомога може бути ефективною і доступною. Мої гості – Руслан Пушкаренко, директор комунального некомерційного підприємства «Знам'янський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Знам'янської районної ради». Вітаю вас, пане Руслане, в нашій студії. Андрій Гардашніков, лікар-онколог обласного онкоцентру. Вітаю, Андрію. І Михайло Макаревич, експерт з паліативної допомоги Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. У Фейсбуці є така група «Життя без болю», де серед іншого пацієнти пишуть про небажання лікарів виписувати знеболювальні. Наведу цитату. Опухоль головного мозку, метастази, сильні болі, рекомендовані знеболювальні, анальгін, димедрол, кетанул, трамадол неефективні. Проживає в селі Олексіївка Добровеличківського району Кіровоградської області. Сімейний лікар знаходиться в селищі Помошна. Рецепт на більш сильні знеболювальні не виписує, посилаючись на те, що у медзакладі не укладений договір на покупку сильних знеболювальних. Пропонує купляти препарати за свої гроші без рецепта. Тільки незрозуміло, де, як і за які гроші. І, на жаль, такі випадки не поодинокі не лише в нашій області. Варто згадати історію українського баскетболіста Олександра Окунського, яка набула розголосу в засобах масової інформації. Він також останні дні свого життя перебував у страшних болях, не маючи необхідної дози знеболювальних. Тому в мене перше питання, Михайло Григоровичу, саме до вас. Чому взагалі така ситуація є? Адже, незважаючи на всі, тобто законодавство України передбачає, я навіть зацитую, право на попередження можливості страждань і болю гарантується Конституцією України, Законом України, основи законодавства України про охорону здоров'я та Цивільним кодексом України. Таку інформацію я знайшла на сайті Міністерства охорони здоров'я. І незважаючи на все це, бачимо приклади такої негативної ситуації. Ви знаєте, коли ми збираємось на телеефірі, розмовляємо про паліативну допомогу, там радіо, телебачення, і здається, що для того, щоб піти на зустріч паліативному пацієнту, повинні бути зацікавлені всі. І якось так виходить, що є такий відсоток, там піввідсотка випадків, де включається, я вже не знаю, що часом буває людський фактор, часом буває безграмотність, я не знаю, лікаря, можливо, він не знає, що наркотичні засоби без рецепта не дадуть хворому, можливо, небажання просто виконувати свою роботу, але час від часу, звичайно, що якби наражається пацієнт на такі перепони, яких не повинно бути взагалі. Розумієте, страждати від болю і бачити, як людина страждає, мабуть, я не знаю, це можливо деякі люди не здатні співпереживати. Хочу сказати, що міжнародні організації прирівнюють такі страждання до тортур. Так, це дійсно є. Розумієте, нехай в Помишнянській центру первинної медичної допомоги не було можливості дати безкоштовні ліки знеболюючі, але невже важко виписати рецепт, щоб хворий міг звернутися в аптеку і купити їх самостійно? Звичайно, можна. І ви знаєте, вони так і зробили, але через, по-моєму, 3 дні після того, як хворий вже, родичі, звичайно, коли родичі вирішили звернутися до «Життя без болю», в цю групу. І ми спочатку довго шукали цього лікаря, довго шукали... А з чим пов'язані були ці довгі пошуки лікаря?
Я думаю, там просто людський фактор. Розумієте, коли лікар говорить з пацієнтом, ні, не можна, дзвонить після цього депутат обласної ради. Навіть так. Нам прийшлося виходити на до депутацій, до обласної ради. І ви розумієте, і мене не вистачає слів, як це можна пояснити, знаєте, животворящий там пендель. Він допомагає часом краще, ніж, тобто, можливо... Тобто, в принципі, все вирішується на особистих контактах. І чомусь це вирішилось? Тоді про можна. Те, як працює ця ланка сімейної медицини і первинної медицини, ми трохи згодом, а зараз я попрошу Андрія, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Олександром Оконським. Чому? Тому що це була історія в помощній Кіровоградська село Олексіївка, Кіровоградська область. Історія з баскетболістом Олександром Окунським – це місто Київ. І ви долучилися до цієї історії так, в обговореннях. Скажімо так, Фейсбук стирає всі кордони і межі, так, і вже немає обмеження, скажімо так, своєю областю. А дійсно, ми з Мар'яною, з вдовою Олександра, так, ми спілкувалися ще, коли Олександр був живий. І на той момент, коли вона до мене вийшла на зв'язок, він отримував 2 таблетки 3 рази на день. Люди, які більш-менш, хоча б трошки вже чули про те, яким чином лікується хронічна боль, вони вже знають, що стандартне призначення морфіну – це 6 разів на добу. Це вкрай і рідкими виключеннями, коли є дійсно причини через там наркову недостатність, печінкову недостатність виражену. Да? Там підбирається трошки рідше, але тим не менше це виключення. Олександр був баскетболістом, він був там більше 2 метрів росту, да? Він був достатньо великої ваги і... Почали його лікувати з таблетки 3 рази на день, це вже після того дізнався. Да? Потім йому дали дозу 2 таблетки 3 рази на день. І ось тут та причина, ми до ефіру це обговорювали. Є ситуація, що чомусь лікар вважає, що його мета – призначити морфін. І, власне, якщо він призначив морфін, він вже вважає, що він краще, ніж ті, які створюють перепони і не призначають морфіну. Але ну, не може бути метою призначити якісь ліки. Ми призначаємо для досягнення мети. Тобто морфін – це інструмент, а не мета. І ми маємо призначити так, щоб твій пацієнт сказав тобі, що в нього боліти перестало. Ось це є ефективне лікування. І для того є правила, да. І для того є підбір дози. У мене є на сьогоднішній день прямо ось паралельно 2 пацієнти. Да? У одного пацієнта він достатньо великої ваги, він достатньо великого зросту. Да? Йому достатньо 3 таблетки на добу, він приймає по 5 таблетки кожні 4 години. Ця доза морфіну в поєднанні з парацетамолом і прегабаліном в нього контролює біль. Йому більше давати не потрібно, тому що для нього це вже нормальна доза, яка йому допомагає. Є пацієнтка, яка приймає на сьогоднішній день 4 таблетки 6 разів на день, 24 таблетки на добу, і які я розглядаю питання стосовно підвищення, тому що ми з пацієнткою не задоволені тим ефектом, який є. Тобто ми кажемо про індивідуальність, про те, що лікар працює з пацієнтом. Не просто призначив чи укол, чи таблетку, а він має дізнатися, до чого призвело твоє лікування. І хотів би трошки повернутися до теми, яку ви обговорили з Михайлом Григоровичем. Дуже важливо, ось коли кажуть, що ми не можемо виписати рецепт, тому що у нас не укладено угоду. Щоб вся наша аудиторія знала, для того, щоб лікувальний заклад, точніше лікар лікувального закладу, виписав рецепт, ніяких додаткових умов не потрібно. Абсолютно. У лікаря має бути диплом, у закладу має бути ліцензія, і заклад має просто на законних підставах займатися лікувальною діяльністю. Все. І ще хочу сказати, повертаючись знову до історії з Олександром Оконським, вдова вирішила подати в суд, тобто це буде перший прецедент, коли фактично пацієнт подає в такому випадку в суд. Можливо, ця ситуація змусить зрушити з місця всіх інших лікарів. Найголовніше, що з паліативними хворими працюють пацієнти нижчої первинної ланки, і саме вони чомусь опираються цьому. Більше того, якщо помоніторити інтернет, пишуть, і вони і бояться виписувати ці рецепти через будь-які страхи, через відповідальність. Тому в мене питання, пане Руслане, до вас. Яким чином
Ми вже спілкувалися з Михайлом Григоровичем, що саме в Знам'янському районі таких проблем немає. Яким чином у вас в районі ви домоглися того, що пацієнти виписують знеболювальне? Виписують, я так розумію, в необхідній кількості. І... З вашого дозволу, да. Саме зараз немає. Декілька років назад були. Дуже серйозні проблеми. Тобто робота йде. І ми про це поговоримо згодом. У нас є телефонний дзвіночок. Прошу, говоріть. Доброго вечора. Доброго, представтесь. Питання таке до Андрія Гардашнікова. Чому він припинив свою передачу? Така була цікава. Мені, на жаль, дуже щиро вдячні вам, що ви нам зателефонували. На жаль, це не тема нашої розмови. В нас дуже багато матеріалу, є теми, на які треба відповідати. І, як мені показують, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Я сподіваюся, що він саме стосується теми нашої розмови. Питання. Прошу. Добрий вечір ще раз. Добрий. Я в прошлому році лежала на валах в лікарні, нервологія. У мене зажав седалищний нерв, я не могла ні сидіти, ні лежати, ні спати, ні стояти. Я криком кричала. Я вже, понимаете, я вже хотіла вибраситися оттуда. І говорю, що дайте мені якесь обезболююче, хоч би на півчаса, на час боль утихомирить, або зробіть мені якусь блокаду. А вона мені, врач, каже, а яку блокаду? І я мучилася, поки, Господи, спасіба медсестрі, зробила, дала таблетку, потім пройшло время, так, вона зробила укол, я хоч сутки без цієї болі пройшла. Добре, я дякую вам. Саме тут дуже важливо, насправді. Тобто, ось, коли ви казали стосовно, чи тільки сімейні лікарі не хочуть виписувати, чи тільки у сімейних лікарів є проблеми, сімейний лікар найчастіше зустрічається з пацієнтом з болем, особливо, якщо ми кажемо про саме паліативного пацієнта. Але у нас є байдуже ставлення до болю людини, до болю пацієнта на кожному рівні, надання медичної допомоги. Ну, я вважаю, тобто це завдання кожного. Ще, це просто ми маємо зрозуміти. Це завдання кожного лікаря, кожного рівня. Да? І на третьому рівні мають надати допомогу і знеболити пацієнта. Тому і на другому, мета нашої програми саме змінити свідомість всіх. Знаєте, у нас ще якось так радянська спосіб мислення – це лікар Бог, а там пацієнти, які йому повинні… От він сказав, що не повинно боліти, значить не повинно, хоча насправді болить. В мене знайома лежала в хоспісі в Англії. От, і теж надзвичайно показова ситуація, коли… Заправлений морфінов дозатор, і хвора, коли відчуває, що їй болить, вона нажимає кнопочку, швидкість додається, от чи робиться чергова ін'єкція, і боль немає. Хворий вона сама сам, керує. Хворий сам керує своєю дозою. Нехай не дозатор, нехай там лежать таблеточки. Хворий болить, прийняв таблетку, прийняв дві таблетки. Лікар прийшов, подивився, скільки хворий прийняв таблеток. Значить, така його боль, от що він, от йому стільки треба потрібно. Ну, як ви вважаєте, ми призначаємо це наперед. Найближче наше майбутнє, чи це далеке наше майбутнє? Це вже повинно так бути. Ну, вчора так... повинно але бути ще. Але поки в нас так немає, тому ми говоримо про первинну ланку. І я знову повторю питання до Руслана. Пана Руслана, як вам вдалося, нашим радіослухачам нагадаю, що ви директор... Центру первинної медико-санітарної допомоги Знам'янського району. Я спрощу назву, дуже складна. Саме донести інформацію лікарям первинної ланки про те, що необхідно виписувати ці знеболювальні, не треба боятися. Наскільки от у вас ця комунікація спрацьовує? Чому одні чинять супротив? Через небажання ми почули такі звичайні причини, а вам вдалося це вирішити? Ну, насправді ми продовжуємо цю роботу. Після перетворення, створення первинної ланки, ми робимо цю роботу. Наші лікарі знають законодавство, в тому числі дякую Андрію за методичні рекомендації, які були нам
також доведені про лікування хронічного болю. Наказом по закладу визначені лікарі, які цим займаються, виписують рецепти і хворі отримують. Як на початку або ще раніше, ну на початку вашої діяльності, впливали на цих лікарів? Якщо ми говоримо про те, що через небажання, тобто був же ж певний спротив, як ви впливали? Це були роз'яснення чи це був наказ? У нас спротиву не було. Ну, наші ще лікарі, раніше був, просто я через по своєму закладу не можу сказати про це. У нас не було таких проблем. Людський фактор є завжди. Розумієте? І коли на питанні все-таки з часу до часу загострюється якась увага, то лікар хоче він чи не хоче. Розумієте, там, де раніше можна було проблему обійти, тобто, ну от є такий хворий, ну ми до нього не зайдемо, там лишній раз хай собі переболить, пацієнти паліативні, вони живуть недовго. От. А ось проблема через... Ну про якість життя в такому випадку ми говорили за радянський спадок. Про що й мова? Так, розумієте, взагалі мова. Що зараз видно, ну зрозуміло, що від цієї проблеми ні лікар, ні медсестра, ні хто-небудь інший не може від цієї проблеми уйти в сторону. Її потрібно вирішувати, тоді її вирішують. Розумієте? Її не можна десь засунути в довгий ящик, її не можна приховати. Через те, що, слава Богу, є такі групи, як «Життя без болю», і можна звернутись, і в результаті... Чарівний пензель, і в результаті, так? Да, через дзвінок депутату. Це, слава Богу, не завжди так буває, але от часом буває. Просто, розумієте, ніхто не хоче, щоб брудна білизна виглядала на всю область. І тому з цими питаннями краще вирішувати. Як бути тим, хто знаходиться в подібній ситуації, пацієнтам, родичам пацієнтів, що їм вимагати? Вимагати від лікаря, звертатися до вас, звертатися в групу Фейсбук, звертатися до Андрія чи звертатися до адміністрації? Тут я поки що переборов, Михайло Григорович мене доповнить, якщо буде така необхідність. Справа в тому, що перше, всі люди мають знати, що при невиліковній хворобі вони не зобов'язані відчувати боль і страждати від болю. Тобто немає такого, що в мене повинно боліти. Тобто ми ще змінюємо і свідомість пацієнта, да. Якість далі. Саме життя. Для того, щоб лікар дізнався про те, що у пацієнта болить, пацієнту треба повідомити в першу чергу самому лікарю. Так? Тобто не має бути такого, що я чекаю, поки лікар сам здогадається. Перше, повідомити. Так? По-друге, пацієнт має знати, що результатом лікування має бути відсутність болю. І не заспокоїтися до того часу, його родичі також, так? Поки цієї мети не буде досягнуто. І про що ми зараз говоримо. Далі, якщо лікар відмовляється призначати ефективне знеболення і каже, що я більше нічого не можу зробити, а у людини невиліковна хвороба, не обов'язково рак, і рак в тому числі, тоді пацієнт або його родичі звертаються до головного лікаря даного лікувального закладу або підприємства за новим, да? І намагається через головного лікаря створити умови для того, щоб пацієнту було надано медичну допомогу. Тобто ми зобов'язані надавати медичну допомогу, інколи лікаря треба вмовити. Краще, ніж головний лікар, в принципі, це, мабуть, не зможе зробити ніхто. Ну, або депутат. Якщо головний лікар не вважає необхідним, щоб його підлеглі надавали медичну допомогу пацієнтам, тоді вже треба звертатися до департаменту, до гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я, до уповноваженої з прав людини Верховної Ради України, викликати поліцію і зафіксувати факт відмови надавати медичну допомогу даному пацієнтові. І, власне, позови в суд. Тому що, повертаючись до ситуації з Мар'яною Оконською, вона герой, вона подала в суд. Але одна подія на країну нічого не змінить. Якщо Але наші пацієнти... Чому вона одна? Тому що ну, ми уявляємо ситуацію, в якій знаходяться родичі паліативного уявляємо, хворого. Але доки це буде тихо, доки не буде інформації про те, що це відбувається, нам будуть казати, у нас все добре, у нас скарг немає, у нас все замечательно. Якщо ми хочемо, щоб люди собі страждали від болю далі, а влада казала, що у нас все чудово, тоді можна нічого не робити. Якщо ми хочемо вплинути на ситуацію, ми маємо надати зворотній зв'язок. Це важко.
На це треба витрачати час, на це треба десь знайти сили, а люди реально знесилені, коли вони оббивають кабінети для того, щоб отримати той рецепт, наприклад, да, або ліки. Але ми нарешті маємо повідомити суспільству і владі, що це ми терпіти не можемо і не будемо. І все ж таки це необхідна умова, щоб всім, де б не звернувся пацієнт, або в обласному центрі, причому в обласну лікарню, в онкологічний центр, в кардіологічний центр, да, в міську лікарню, в центр первинної медико-санітарної допомоги. Чи це буде взагалі район, чи це буде взагалі віддалене село району, але мають бути застосовані всі інструменти для того, щоб призначити відповідне лікування. Ну, власне, це і є метою нашої програми, а нашим радіослухачам і телеглядачам я нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький і на каналі UA Кропивницький триває програма «Радіо Майдан». Ми говоримо про доступність і ефективність паліативної допомоги для пацієнтів. Мої гості – Андрій Гардашніков, лікар-онколог, Михайло Макаревич, експерт з паліативної допомоги Департаменту охорони здоров'я, і Руслан Пушкаренко, директор Знам'янського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. І ми продовжуємо. І ще одним таким важливим питанням є, ну, якщо ми говоримо доступність, вартість цих ліків. Не завжди вони, якщо є рецепти безкоштовні, є рецепти, які виписуються за гроші, яким чином їх... Рецепти, за якими можна купити препарати за гроші. За гроші. Так, є, це правильно. Є, так, є програми, наприклад, пан Руслан нам розкаже, у них уже в Знам'янському районі, в районі, наголошує, діє програма відшкодування. Власне, розказуйте. Да, значить, ми є власник, наш власник – це Знам'янська районна рада і засновник, і відповідно… В процесі перетворення була створена програма така районна підтримки фінансового стану підприємства. Цією програмою щороку передбачаються кошти на відшкодування лікарських засобів, в тому числі і на лікування хронічного болю. Ми, використовуючи цю програму, лікарі, я наголошую, вже казав, виписують всі, в нас немає проблем з випискою лікарських рецептів. Значить, ми заключили угоду з аптечним закладом і ми відшкодовуємо ці лікарські засоби за програмою. Також в нас є ще міська рада. І от тут, тобто, якщо депутати районної ради підтримали цю програму, то з депутатами міської ради, ми говорили попередньо, треба було вести роботу. Ну, треба було їм пояснити. Насправді, я вдячний і керівництву міста, і депутатському корпусу. Вони, там були деякі питання з міжбюджетними трансферами, вони не є власниками. Це питання вирішено. Наразі ми маємо фінансування від них також, і міські жителі також отримують відшкодування цих знеболюючих препаратів. Пане Михайле, така ситуація у нас у всіх районах області? М'яко кажучи, не у всіх. І коли навіть говорити по знаменку, я так розумію, що ви відшкодовуєте не всі наркотичні засоби, лише морфін. Да. Трамадол не відшкодовуєте? Ні. І трамадол... Ну, там ж є проблема, там він є, не включений, да, в, да, національний, да, перелік, да, лікарський. Ампульний і таблетований, таблетований морфін. Морфін також. Дивіться, звичайно, що не всі. Кіровоградський район прекрасно відшкодовує. І до недавнього часу, наприклад, от такі райони, як Знам'янський, хворі були змушені купляти наркотичні знеболюючі лише за власні кошти. От, після цього від департаменту за Олег Миколайович прислав лист із закликом до лікарень первинних медичних закладів первинної медичної допомоги для того, щоб ці знеболюючі могли купляти за бюджетні кошти. Тобто, коли ми говоримо про безкоштовні рецепти, то ми розуміємо, що вони насправді не є безкоштовними, просто хтось має заплатити. Хтось може мусить їх оплачувати. Розумієте? Насправді це не настільки великі гроші. Якщо взяти в розрізі бюджету міста чи в розрізі бюджету там району, це копійки.
Розумієте, тут питання не... І, в принципі, паліативних хворих не настільки велика кількість. Звичайно, звичайно. В деяких районах там присилають, що у них там, допустимо, там 5 паліативних пацієнтів на даний час. Тобто на весь які, район, які, і да, це не тривалий, які, ну, вимагають недовгий період застосування часу. Наркотичних засобів. В нас 20. Ну, звичайно, Знам'янка район більший, але ще й багатший, я так думаю, правильно? От. Тут справа не в тому, що нам, у нас немає, що в них там в цих районах немає грошей. От. Справа в тому, що просто адміністрація не вміє співпереживати. Хто повинен змінити це ставлення адміністрації? Пацієнти повинні масово писати, звертатися, да. Чи громадські активісти. Ти про що Андрій Леонідович тільки що там 2 хвилини говорив. Розумієте, не тримайте, от паліативний пацієнт не повинен тримати біль в собі, він повинен скаржитись. Сім'я, яка, в якій є паліативний пацієнт, який страждає, вона не повинна тримати проблему в собі. Розумієте? Ну, нехай не викликаємо там ми поліцію. Бо не кожного разу. Ну, не кожного разу. Але звертайтесь, до кого можете звертатись. Розумієте, не обов'язково там життя без болю. Є адміністрація лікарні, є держадміністрація. І зазвичай громадські організації, вони також допомагають, до них звертаються і допомагають. Правильно. Тому що паліативний хворий, ну тут широкий спектр захворювань. Да, це той шлях, яким якби може пройти. Тобто родичам можуть допомагати інші люди. Треба просто до когось звернутися хоча б на початку. І в нас, звичайно, так, якщо... і в нас залишається дуже мало часу, як зазвичай. Я би хотіла згадати історію Яніни Соколової, в якому розрізі. Ми говоримо про паліатив і ми говоримо про знеболення. І історія з канабісом. Вона розказувала про те, що це медичний канабіс, що вона літала в Копенгаген і там дозволяла собі викорити цю цигарку для того, щоб зменшити біль. Дискусія в суспільстві триває. Ваша думка, буквально бліц... А це те, що про що ми говорили якби 10 хвилин тому. Ми не царі, не боги. Ну, раді Бога, дайте пацієнту можливість вибрати, застосовувати йому канабіс. Так, як в англійському госпіталі. Чи ні. Давайте не забороняти йому це робити. Розумієте? Це потрібно змінити свідомість лікаря, пацієнта і оточуючих. Лікарю треба розуміти, яким чином призначається препарат. Кожний лікарський засіб, і в тому числі канабіноїди, як лікарський засіб, призначається за показаннями, протипоказаннями. Лікарю треба дати право. Суспільству треба зрозуміти, що якщо, як і морфін, тепер ми зможемо, коли держава нам дозволить, лікувати пацієнтів. Да? Як і морфін, ми зможемо виписати рецепт на рожевому бланку під суворою звітністю на той самий канабіноїд для того, щоб зменшити нудоту при отриманні хіміотерапії, на того, щоб справитися з нечутливими до лікування нападами епілепсії і так далі. Да? Це не одне й те саме з тим, що у нас все суспільство буде курити в там, школах марихуану. Да? Це не те саме. Це не призводить до вільного доступу до тої самої марихуани або канабісу. Це призводить тільки до медичного застосування даних ліків. І те, що у нас держава обмежує асортимент лікарських засобів, якими ми можемо допомагати хворим на важкі хвороби, ну, для мене це взагалі ганебно. Я не розумію, як можна у суспільство стравлювати таку думку, що всі, коли я бачу якісь опитування про чи треба легалізувати медичний канабіс, мені здається, що людині, яка не є садистом, іншої точки зору бути не може. Вона не може сказати, що ми ще не готові до легалізації лікарського засобу. Це неможливо. А людям впарили в мозги таким чином думати, що це все одне, що в школі розповсюджувати косяки. Це від різні кого питання. Від кого залежить зміна свідомості? Свідомість підкоряється лише вам, Леся. Я маю на увазі телебачення, ефір, соціальні мережі. Преса керує нашою свідомістю. Ми всі знаємо про історію заговора. Да? Але насправді... Жарти жартами, але треба дати можливість вибору.
Розумієте? Ну, от, власне, це і було метою нашої програми для... розказати про те, що потрібно це... змінювати все навколо. А це не повинно треба бути, замикатися. А це повинно бути законодавчо зроблено. А вже використовувати чи ні, дайте можливість вирішити це. Та, власне, пацієнту і лікарю, який працює з тим пацієнтом. Да. Ви знаєте, в мене недавно, буквально 30 секунд, був випадок, коли кажуть: Михайло Рович, порадьте, що нам зробити? Морфін колоти нема куди, скрізь абсцеси, таблет. Таки морфіну не можемо пити, бо нунду та рвота. Я їх відправляю в Київ, бо тоді ще рецепт фентаніл був лише в Києві. А сам собі думаю, боже, а наскільки проще було б той ж самий канабіс вживати через легені в вигляді цигарки, і це зменшило б тошноту, зняло б біль, і це, ну, зняло... і полегшило б життя і пацієнту, і родичам. І це було б трошки дешевше, ніж фентаніл брати. Дякую за розмову. Ми в ефірі, програма була «Радіо Майдан». Ми говорили про паліативну допомогу, наскільки виконуються права пацієнта і наскільки ця допомога є ефективною. Моїми гостями були Андрій Гардашников, лікар-онколог, Михайло Макаревич, експерт з паліативної допомоги, і Руслан Пушкаренко, директор, районної лікарні. Не лікарні, центру первинної допомоги. Центру первинної медико-санітарної допомоги Знам'янської райради. В ефірі працювала Леся Журавська. На все добре і будьте здорові!